Ми оригінатором сорту, у нас є такий сорт дублянський, салат, сорт зареєстрований, все і так далі. І хочу сказати в умовах національної технології, ну, мене цікавить там, давайте я вам скажу тільки про те, я не буду говорити результати, ну, далі, я його говорю. Далі, то салат, я поїхав, далі, оп. Значить, ото Єгодар, далі, це Половчисти. Половчисти, а далі Скові тут є в нас? Є. Далі, Жустин, ну, Смолянка і так далі, оце є органічне очільництво, далі. Подивіться, які, де Евеліна, поїхала далі. Ну, це не буде, а де є... Там є слідуючий. А, ну, слідуючий? Нижче просто. Ага, далі. А що є слідуючий? Там ще є листкове. Ще листкова форма. Ще там є презентація. Ще одна хвилина. Ну, там плюс-мінус допускається. О, листкове, тут і буде. Похибка. Що? А, поїхали. Оце наш салат дублянський. Значить... Листя має нас місто, називається Дубляне, вам зрозуміло. Дуб, я нам вчора тут розказував, був такий, що колись американський, індійський і так далі. І от далі. Оце є сорт дублянський. І зараз ще далі. Значить, далі. О, стоп. От наш сорт дублянський. Значить, оце є сорт, він зареєстрований, має листя у вигляді дуба. По якісних показниках, ну, дегустація незалежна, там, знаєте, дали листочок, і там один, два, три, чотири, і ти тут траву їсиш, там один, другий, третій. От він дійсно займає перше місце. Але, що характерно зробилося? Ну, листя дуба визірвали, оце є одна рослина, це розетка листя. Бо ми роздали вам салати, да? Не сійте густо, 10-15 сантиметрів у вас повинна бути рослина від рослини. От ви одержите такий розетку листя, різати ножем не треба, ви тільки отаку порвали і спожили. Ну, от дивіться, врожайність. 300 грамів, ви маєте порядку 10-13 штук на метр квадратному. Тобто ви маєте врожайність салату з квадратного метра до 3 кілограмів. Коли ви зайдете на всі базари України довше поперек, так? І, ви знаєте, ціна, навіть літній період, на салат не менше 30 гривень. Я не говорю, що зараз він коштує цілих там, навіть не знаю, зараз скільки коштує. В літній період рослина, яка дуже цікава, яку треба споживати. Пів хвилини ще мені. Добре. Сказати, я сідаю, я думаю. Органічне виробництво за салат дублянський. Його переваги, перше, не вимогливий до технології вирощування. Друге, дуже швидко ростить. За 35-40 діб ви маєте розетку. Третє, наступні. Те, що немає значення, а особливо невибагливий і не виносить багато споживних речовин із поля. Ну, четвертий, ви знаєте, що ми їмо 300 грам, американці 5 кілограм, продовжує життя. Має хоч і глікозит, лактоцин, але покращує обмін речовин, омоложує організм наш. Тому я деяким вже дала вам салат доступний. Сійте, їжте на здоров'я. На органіці прекрасний, не шкодить, не обробляє ніякими різного роду гербіциди не вносимо, пестициди не вносимо, органічна, натуральна продукція. Дякую. Біогумус, біопроферми, все дякую за увагу.